Вітаю, шановні колеги, ще раз рада всіх бачити. Дякую, що доєдналися сьогодні до цієї сесії з ознайомлення з оновленим картуванням технічної робочої групи з психічно-здорової соціальної підтримки. Мене звати Катерина Кріжик, я працюю в Світній організації охорони здоров'я і, власне, співголовою і підтримую роботи цієї групи. І, зокрема, займаюся картуванням та його оптимізацією. І зараз я хотіла б представити вам нашу оновлену мапу. Нагадую, що в нас доступна функція перекладу, якщо він вам потрібний. І, власне, сподіваюся, що сьогоднішня наша сесія вона дозволить вам трохи більше дізнатися про ту мапу, яка існує в технічної робочої групи, і, можливо, дозволить нам трохи обговорити зворотній зв'язок і інші аспекти роботи цього інструменту. Тож, власне, зараз виведу презентацію на екран. І там, ніби презентацію має бути видно. Тож, власне, сьогодні наш порядок денний є доволі простим. Вступне слово, на якому ми, власне, зараз зосереджені. Потім поговоримо про те, для чого взагалі потрібна мапа перенаправлення, тобто які функції вона виконує. Поговоримо про наповнення мапи, її зміст, і будемо розглядати на прикладах різні способи використання мапи, для чого ви можете це робити, як це робити і як це працює. І потім у нас буде секція для інших питань щодо, власне, цієї теми. Сподіваюся, що це буде також корисно. Нагадую, що тривалість нашої сесії запланована у 1 годину, і, власне, це сесія української мови, але ми плануємо проводити такі сесії регулярно і англійською, і українською мовою щомісяця. Тож, якщо вам буде актуально ще повторити цю інформацію або поставити ще якісь додаткові питання, то, будь ласка, долучайтеся до наступних сесій. Власне, про те, для чого нам взагалі потрібна ця мапа. Ну, перш за все, називаємо її мапою перенаправлення. Відповідно, ми можемо використовувати її для пошуку інших організацій, які працюють в тому чи іншому регіоні, тій чи іншій області, або надають ті чи інші послуги, для того, щоб наші клієнти або користувачі послуг, або люди, які до нас звертаються, могли бути перенаправлені до інших організацій, які є партнерами технічної робочої групи з психічного здоров'я та соціальної підтримки. Другий компонент або приклад використання мапи – це координація. Це, мабуть, те, що використовується більше співголовами національної та різних регіональних робочих груп, які ми маємо, для того, щоб, власне, бачити, які існують прогалини, що є іншим прикладом використання мапи, для того, щоб бачити, які потреби, можливо, є незакритими в тій чи іншій області чи в Україні загалом. Ми подивимося на те, як ми можемо це подивитися на мапі сьогодні, трохи пізніше. Наступний спосіб використання мапи – це планування проєктів. Тобто ми можемо подивитися, знову ж таки, на прогалини і ті речі, які вже надаються або заплановані різними організаціями, на основі цього планувати нашу власну діяльність або активність. Далі ще один доволі важливий компонент – це видимість партнерів, власне, тому що всі організації, які перебувають на мапі, які додані до неї, їх легко знайти, їхні контакти легко знайти, легко дізнатися про їхні активності та чим вони займаються в тій чи іншій області або в тому чи іншому регіоні. І, відповідно, це теж є певною перевагою. І загалом ця мапа покликана дати цілісний огляд всіх послуг, які надаються в сфері МХПСС партнерами групи. Щодо змісту мапи, тобто те, як вона наповнюється, те, що часто викликає багато питань. Дані на цій мапі збираються від кластеру охорони здоров'я і кластеру захисту, а також від партнерів технічної робочої групи. Якщо ви підписані на нашу розсилку, я думаю, що в липні і червні ви отримували
листи з проханням заповнити форму, також з інструкціями щодо того, як її заповнити. Ця форма знаходиться на платформі Activity.info, і якщо ви цікаві в тому, щоб додати цю інформацію, то будь ласка, напишіть про це в чаті, ми поділимося посиланням і продублюємо, якщо ваша організація ще не додавала інформацію про себе на карту. Власне, сама мапа вона оновлюється і переглядається кожні 3 місяці і повністю оновлюється, тобто з нуля наповнюється, коли починається новий гуманітарний цикл, тобто коли більшість проєктів перезапускаються або змінюють свої локації і наповнення. Сама мапа доступна англійською та українською мовами. І надає деталізоване і спеціалізоване, ми це так називаємо, тобто дуже таке глибоке розуміння того, які послуги з психічного здоров'я соціальної підтримки доступні в Україні. Чому? Тому що ми знаємо, що існують так, продовжуйте посилання на форму картування. Прошу, будь ласка, свою колегу Марію продублювати посилання для того, щоб ми не витрачали час та нікого не затримували. Дякую. І, власне, ця форма дає такий огляд доволі спеціалізований та того, які послуги пропонуються в Україні. Власне, нас зміст мапи він базується на цих 4 W. Who, what, where та when. Тобто хто, що, де та коли. У цій таблиці в нас проілюстровано те, які, власне, варіації та який зміст входить до кожної з цих секцій. Тобто у секції «Хто» в нас представлені назви організацій. Ці організації, які входять до мапи, це і міжнародні неурядові організації, і національні неурядові організації, і агенції ООН, і інші, в тому числі деякі державні установи і таке інше. Далі ця секція вона включає інформацію і від партнерів кластерів, і від партнерів технічної робочої групи. Тобто від тих, хто працює в межах гуманітарного плану реагування, і тих, хто працює окремо від нього. При цьому ця секція може бути відфільтрована за різними секторами, які є додатковими до MHPSS. Та? Тобто, наприклад, чи працює ця організація також в сфері охорони здоров'я, чи працює вона також в сфері захисту, освіти і таке інше. Тобто ми можемо відфільтрувати цю інформацію ще й за секторами у цьому розділі «Фу». У розділі «Що» ми можемо побачити різні послуги, які пропонуються організаціями. Цей перелік він базується на інструменті 4W від Міжвідомчого постійного комітету, і він включає активності всіх рівнів піраміди сервісів або всіх рівнів піраміди інтервенцій. І, власне, ви можете в цій секції детально подивитися на різні категорії послуг. Наприклад, послуги для людей, які залучені до реагування. Наприклад, послуги для лікарів, медсестер, пожежників, вчителів, таке інше, в тому числі волонтерів, наприклад. Також ви можете подивитися послуги для людей, які мають різні фактори вразливості. Це можуть бути, наприклад, послуги для ветеранів, внутрішньо переміщених осіб, членів ЛГБТК+ спільноти і таке інше. Можете відфільтрувати також за віком і статтю користувачів послуг. Тобто, наприклад, вам потрібні послуги для дітей або послуги для жінок чи чоловіків. Відповідно, ви можете за цим фільтром також подивитися інформацію. Можете подивитися на типу психотерапії або напрям психотерапії. Можете подивитися на модальність надання послуг. Тобто, чи надаються послуги онлайн, чи офлайн, чи вони надаються по телефону, в якому форматі. Далі у третій секції, де ми можемо подивитися на локацію надання послуг, як це логічно впливає з назви. Ми можемо подивитися на послуги, які надаються по всій Україні. Зазвичай це, наприклад, гарячі лінії або допомога у чаті.
людина з будь-якої точки України, навіть поза її межами, може отримати цю допомогу. Або послуги, які надаються в окремих локаціях, в окремих областях. І відповідно для цього другого виду послуг ми можемо відфільтрувати інформацію за областю, за регіоном. У нас представлені послуги в 114 районах України і за громадою. У нас на мапі є 1042 громади, де пропонуються послуги. Загалом їх всього близько 1500, тому більшість громад все ж таки покривається партнерами. І наостанок у розділі «Коли» ми можемо подивитися дату початку і дату завершення тої чи іншої активності. Наприклад, проєкт діє до кінця цього року. Відповідно, в січні, наприклад, перенаправляти людину до цієї організації буде вже не актуально. Ми, зі свого боку, намагаємося зберігати на мапі тільки актуальну інформацію, для того, щоб там не було застарілих даних. Але все ж таки, якщо якась активність закінчується, то ви можете це також побачити. І крім того, ви можете бачити години та дні роботи кожної з організацій, для того, щоб краще орієнтуватися у оптимальному часі для контакту з ними, для перенаправлень і таке інше. Власне, зараз хотіла б зупинитися ще на прикладах використання мапи. Ми розберемо всі ці приклади на практиці, тобто зараз я буду демонструвати, як кожен з цих прикладів буде працювати на мапі, щоб ви могли це самостійно використовувати у своїй роботі. Але загалом зараз хочу описати, для чого ми можемо використовувати цю мапу. Перш за все, ми можемо знайти інформацію про конкретну організацію. Тобто ми можемо обрати її з категорії «Хто?» і побачити, що вона робить, де вона робить і коли вона це робить, тобто протягом якого часу, та у який проміжок з кількох місяців ця послуга буде пропонуватися. Далі ми можемо за допомогою мапи знайти контакти власне контактної особи або прошу. Технічна підтримка, прошу вимкнути, будь ласка, мікрофон. Так, мікрофон не вимкнений, але окей. Думаю, що можемо продовжувати. Власне, так, ми можемо знайти контакти конкретної організації. Крім того, ми можемо у розділі «Що?» ми можемо визначити географічне покриття конкретної території. О, нарешті мікрофон вимкнено. Дякую. Так, сподіваюся, що зараз нормально чути і все гаразд. Власне, так, ми можемо визначити хтось смикає мікрофон, прямо коли я щось говорю. Окей. Можемо визначити географічне покриття конкретної послуги. Наприклад, в яких місцях та в яких локаціях надається послуга психотерапії або консультування, або де проводяться, де є доступними безпечні місця для дітей. Все це можемо побачити у цій категорії «Хто?», якщо ми будемо фільтрувати відповідно до неї наші послуги. Далі ми можемо визначити покриття послугами для конкретної групи користувачів послуг. Наприклад, ми можемо подивитися, чи доступні послуги для, скажімо, людей, які перебувають в місцях позбавлення волі в тій чи іншій області або загалом по Україні. Там ми можемо ідентифікувати ці прогалини і відповідно до цього можемо теж планувати свої проекти. Далі ми можемо визначити покриття послугами з певною модальністю надання. Наприклад, чи доступні послуги, які надаються особисто, загалом по Україні,
або доступні вони в тій чи іншій області, локації, громаді і так далі. Далі, у розділі «Хто» ми можемо дізнатися, хто працює в цій області, районі, в цій громаді. І ми можемо комбінувати, дуже важливий аспект тут, що ми можемо комбінувати ці фільтри, тобто ми можемо одночасно обирати якусь послугу, яка надається в якійсь громаді, скажімо, для якоїсь групи людей. І все це ми можемо разом зібрати як один фільтр і подивитися на мапі цю ситуацію. У розділі «Коли», який, мабуть, найменше використовується на практиці, все ж таки ми можемо побачити проєкти, які заплановані на той чи інший рік, чи на той чи інший місяць. Чи, наприклад, якщо ми користуємося мапою, яка була оновлена якийсь час тому, можемо подивитися, чи доступні актуальні дані, актуальні проєкти щодо роботи в тій чи іншій громаді. Тож на цьому моменті я хотіла спитати, чи є якісь питання, чи ми можемо переходити до такої практичної вже частини з демонстрації самої мапи. До речі, якщо питання виникають протягом самої сесії, то, звісно, кажіть, питайте, і ми можемо зробити паузу для того, щоб дати на них відповідь. Так. Власне, поки що нема, тому будемо йти далі. Власне, сама мапа доступна на сторінці технічної робочої групи. Пришлю посилання в чат для вашої зручності. Мапа закріплена на сторінці. Ось це перша кнопка, яку ми побачимо фактично, коли ми відкриваємо сторінку групи. Ми натискаємо на цю мапу і бачимо її саму. Внизу ми бачимо, що є посилання на зворотній зв'язок. Тут ви можете перейти і анонімно надати інформацію щодо вашої думки, щодо мапи, якихось речей, які треба в ній модифікувати. Наприклад, якщо ви побачили, що якийсь фільтр не працює або якісь дані відображаються некоректно, ви можете про це повідомити в цій формі, і ми це врахуємо. Ми додали цю функцію для того, щоб ви могли швидше з нами зв'язатися. Або якщо у вас є загальні коментарі щодо того, які функціонали треба додати чи що треба змінити, то теж ви можете ділитися цим у цій формі. Власне, сама мапа. Вона доступна українською та англійською мовами. Ми можемо тут обрати ту мову, яка є для нас більш зручною. Бачу, так, для того, щоб було зручніше нашим іноземним користувачам, оберемо зараз англійську мову, але потім, звісно, поведемо сенсі українською, якщо це буде актуально, хоча самі мапи є однаковими. Для вашої зручності зараз відкрию форму на повний екран. Не форма мапи, перепрошую. І, власне, подивимося з вами на те, з чого вона тут складається. Отже, тут ви можете побачити саму мапу, та, як ви бачите на прем'ю, яка відображає загальну ситуацію по Україні і відображає, власне, всі точечки, де присутня хоч якась організація з партнерів групи, яка заповнила цю форму. І ми можемо побачити, що тут доволі багато організацій, які працюють на сході та півдні, доволі багато, які працюють в центрі та на півночі, також на заході. Трохи менше в нас працює все ж таки в центральній Україні, але тут теж присутні свої організації. І тут ми бачимо ці чотири секції. Та? Ми бачимо секцію «Хто», бачимо секцію «Що», бачимо секцію «Коли» і «Де». Відповідно, ми можемо використовувати фільтри для кожної з цих категорій. Зокрема, ми можемо, якщо ми говоримо про те, що нам хочеться подивитися, яка організація працює, де працює якась організація, та? Наприклад, ми хочемо подивитися, де працює, якщо заповнюємо форму, наша організація поки що не з'явилася в списку. Комунікація для внесення на карту. Так, будь ласка, напишіть нам на пошту технічної робочої групи, і ми перевіримо цю інформацію щодо того, щоб ми отримали форму. Пані Марії, будь ласка, надішліть пошту робочої групи для того, щоб ми могли зв'язатися. І, власне, ми хочемо подивитися, де працює та ж інша організація. Скажімо, ми хочемо подивитися, де працює організація ARQ.
Ми просто натискаємо на неї зі списку, і в нас завантажуються локації, які були вказані. Там ми бачимо, що у нас Харківська область, Одеська область, Львівська, Закарпатська. І так само ми бачимо, що вони працюють в 27 районах. Кількість громад у нас 284, де працює ця організація. І ми можемо відфільтрувати ті послуги, які надають цій організації. Але перш ніж ми перейдемо до цих помножених фільтрів, та, до багатокількісних, я пропоную подивитися поступово, що робить кожен з цих секторів. Тобто тут ми можемо обрати якусь організацію. У секторі що? Ми можемо обрати послугу або активність і підпослуги. Та, ми для простоти це таким чином організували. Наприклад, ми хочемо подивитися, де пропонуються безпечні місця. Ми можемо нажати на цю галочку, і в нас одразу змінюється наша карта. Ми бачимо, що тут ситуація трохи інша, та, ніж загальними послугами, бо все загальні послуги, всі, які є. Зараз ми бачимо тільки безпечні місця. Тобто ми можемо побачити, що існують певні прогалини в різних регіонах. Можемо побачити, що в нас 25 організацій надається послуги. Можемо бачити перелік цих організацій. Тобто, коли ми обираємо якийсь один з фільтрів, в нас змінюється і всі інші. Тобто ці фільтри вони накопичуються і помножуються. Ми можемо, наприклад, замість безпечних місць подивитися, наприклад, вік користувачів послуг. Да, у нас є така категорія. Тут ми можемо натиснути і побачити, що у нас є діти, підлітки, дорослі. Наприклад, ми хочемо подивитися на послуги для дітей. Ми натискаємо на дітей і бачимо, що мапа знову-таки трохи змінилася. Або ми хочемо подивитися на послуги для людей похилого віку. Знову ж таки, бачимо, що мапа змінюється, коли ми це обираємо. Або ми хочемо подивитися, наприклад, послуги для різних груп вразливості. Наприклад, для людей, які живуть з ВІЛ. Ми можемо натиснути на це і побачити, що в нас не так багато цих послуг, але вони все ж таки є доступними. Далі, зараз секунду, подивимося на чат. Там, дякую за лісне посилання. У секції «Коли» ми можемо обрати різні дати початку активності, та, і, в принципі, залежно від цього вже дивитися на ситуацію. Тобто ми можемо фільтрувати і дату початку, і дату завершення активності, і залежно від цього дивитися на доступні послуги. У секції «Де» ми можемо обрати якусь конкретну область, або конкретний район чи громаду. Наприклад, ми можемо подивитися на Дніпропетровську область і побачити ситуацію, яку ми маємо тут. Та, в нас доволі багато організацій працюють в самому місті Дніпро. Тут ми, коли наводимо ці кружечки, то можемо побачити і кількість організацій, які працюють, і перелік цих організацій. Можемо також, наприклад, навести на Кам'янську громаду, бачити, що тут у нас працює 7 організацій. Можемо навести на Кривий Ріг, побачити, що тут працює 6 організацій, і відповідно також визначити присутність організацій в різних більш віддалених громадах. Далі ми можемо відфільтрувати якийсь конкретний район. Та, наприклад, нас цікавить тільки Криворізький район. Відповідно, в нас автоматично мапа адаптується до цього, так само адаптується перелік організацій, перелік послуг, і ми можемо побачити ці організації, які входять до Криворізького району, перепрошую, не організації, а всі громади, і відповідно організації, які надають свої послуги там. Таким чином ми можемо теж отримати цю інформацію і подивитися. Та? Якщо нам далі ще треба звужити перелік, і ми хочемо подивитися послуги лише у Кривому Розі, то ми теж можемо це зробити. І відповідно побачити ситуацію, яку ми маємо там, так бачити ті організації, які присутні, і послуги, які ми маємо. Коли ми обрали ті чи інші фільтри, якщо ми хочемо скинути їх назад, ми можемо натиснути на кнопочку Reset, яка є у правому верхньому кутку, і відповідно ми повернемося до нашої стандартної мапи в тому вигляді, в якому ми її бачили на самому початку. Бачу питання щодо відеозапису цієї зустрічі. Так, відеозаписом ми поділимося. І окремо будемо продовжувати також проведення цих сесій для того, щоб ви могли до них повертатися, якщо буде така потреба, і ставити якісь питання.
Тепер Пропоную подивитися також на послуги за різними секторами. Це те, що теж входить до частини ТО. Ми можемо подивитися, наприклад, послуги в сфері секторів освіти. Так? Теж ми обираємо цей фільтр і бачимо, як змінюється ситуація. Або послуги у сфері охорони здоров'я, теж ситуація певним чином змінюється. Тобто це сектори, до яких належить організація, яка заповнює картування. Власне, зараз пропоную подивитися на те, які ще приклади використання цього інструменту можуть в нас бути. Давайте подивимося, наприклад, які організації пропонують послуги для дітей у Львівській області. Для цього ми спочатку йдемо до Львівської області у секцію Д. І ми шукаємо тут в списку Львівську область. Київ, Київська, ось ми бачимо Львівську область, ми її обираємо. Ми бачимо всі послуги, які пропонуються у Львівській області. Далі, тут є таке нагадування у правій верхній частині цієї мапи. Ми затискаємо Ctrl або Command, залежно від того, яка у вас операційна система, щоб вибрати декілька фільтрів. І, відповідно, ми затискаємо цю клавішу і серед віку користувачів послуг обираємо дітей. Відповідно, у нас змінюється мапа, та отут у нас рахується кількість організацій. Можемо побачити, що якщо ми не обирали послуги для дітей, у нас було 11 організацій. Коли ми обрали послуги для дітей, організацій стало 7. Відповідно, ми можемо побачити, що в нас змінився цей розподіл. Та у нас тут по 4 організації в різних громадах пропонують цю послугу, і ми хочемо подивитися на перелік цих організацій. Ось ми бачимо його у розділі «Хто». Ми бачимо, що це ARQ, що це благодійний фонд Рокади, Міжнародний дитячий корпус, Харків Human Rights Protection Group, Мондо, Віполеніт і Союз дитяче містечко України. Там, відповідно, ми можемо зорієнтуватися на цьому. Далі давайте уявимо, що в нас додалася ще якась категорія, наприклад, що нам потрібно знайти послуги, які надаються дітям Львівської області, але по телефону, тому що, наприклад, вони не мають можливості прийти до якоїсь організації. Відповідно, в нас є тут категорія засобу доступу до інтервенції, і ми замість усіх засобів обираємо послуги за телефоном, знову ж таки, натискаючи Ctrl або Command. І відповідно, у нас знову змінюється цей перелік. Тобто ми бачимо, що не всі організації, які ми до того не фільтрували, надають послуги саме в цій модальності. Відповідно, ми побачили цю ситуацію, там ми можемо або аналізувати це для свого проєкту, тобто розуміти, що існують певні прогалини, або використовувати це для подальших, наприклад, перенаправлень. Припустимо, ми це подивилися все і вийшло, що нам ця інформація далі вже не потрібна, тобто ми задоволені цим запитом. Чи можна за допомогою карти знайти, до прикладу, послуги дитячого психолога? Так, ми зараз на це подивимося. Ми можемо скинути фільтри і повернутися знову до нашої мапи в тому вигляді, якому вона на початку у нас і була. Так? Далі, ось у нас щойно з'явився ще один приклад, та ми хочемо знайти, наприклад, психолога для дітей. Та? Тоді ми дивимося на категорію «Що?». Тому що ми шукаємо не якусь конкретну організацію, не якусь конкретну локацію, а ми шукаємо якусь конкретну послугу. І тут ми можемо обрати з переліку. Та? У нас є поширення інформації в громаді, в нас є мобілізація громади, в нас є підсилення підтримки громади або сім'ї. У нас є безпечні простори або безпечні місця, психологічна підтримка в освіті, включення ПЗПСП у інші сектори, орієнтована на людину психосоціальна підтримка, психологічні інтервенції, неспеціалізоване клінічне ведення психічних розладів та спеціалізоване клінічне ведення психічних розладів і загальні активності з МХПСП. Наприклад, ми хочемо знайти таким чином психологічні інтервенції. Так? Коли ми обираємо психологічні інтервенції з цього списку, в нас знову змінюється наша мапа. І ми
бачимо, що в нас є 54 організації, які пропонують такі інтервенції. Тут у нас змінюється перелік сам активності або підактивності. І ми можемо тут обрати, що саме ми шукаємо. Чи ми шукаємо індивідуальне базове консультування, чи ми шукаємо короткострокове консультування, чи ми шукаємо консультування для груп або сімей, якісь послуги щодо вживання алкоголю або психоактивних речовин, психотерапію, дебрифінг індивідуальний або груповий, або інші послуги, або послуги зі стрес-менеджменту. І, наприклад, нам потрібно базове консультування для дітей. Та? Тоді ми обираємо цю категорію, знову ж таки натискаємо Ctrl або Command. Це у нас вже є два фільтри. Тобто тут психологічна інтервенція і тут індивідуальне базове консультування. Далі нам треба знайти, щоб ця послуга була для дітей. Відповідно, серед віку користувачів послуг ми обираємо, що це діти. Тобто це для нас важливий фільтр. Відповідно, в нас ще трохи змінюється наша мапа, наша ситуація. Там ми можемо побачити, які організації пропонують ці послуги. Далі ми можемо подумати, що для нас, наприклад, важливо, щоб це був напрямок, наприклад, когнітивно-поведінкової терапії. Та, тобто, щоб цей консультант він працював в цьому напрямку. Тоді ми можемо обрати тут ще і когнітивно-поведінкову терапію. Відповідно, у нас ще трохи змінюється на нашому. Ми бачимо, що в нас є 12 організацій, які пропонують такі послуги, та, тобто індивідуальне базове консультування для дітей в напрямку когнітивно-поведінкової терапії. І ми бачимо перелік цих організацій. Наприклад, ми хочемо перенаправити нашого клієнта, там ми хочемо знайти контакти цієї організації. Як ми можемо це зробити? Тут дуже важливий аспект, можливо, найважливіший в цій сесії, тому що в нас змінився трохи той підхід чи та структура, за якою ми підходили до цього питання, та, бо ми намагалися зробити для вас більш зручним доступ до цих контактів. І зараз ми зробили таку можливість, щоб ви могли подивитися на всі послуги, які всі деталі організації. Наприклад, ми хочемо подивитися на неурядову організацію «Слова допомагають» Words Help. Так? Ми можемо обрати її серед цього зеленого переліку. Це трошечки складно, ми розуміємо це, але ми випустимо також і PDF керівництво, і ми зараз працюємо над тим, щоб трошечки оптимізувати цей процес, але поки що це те, що ми маємо. Тобто ми можемо обрати цю організацію отут в цьому переліку, зеленому, і коли ми її обираємо, ми можемо перейти на кнопку «Більше інформації». Коли я натискаю на «Більше інформації», мене перекидає на цю організацію, на її сторінку в нашому картуванні. І ми тут можемо побачити назву організації, там контактні деталі. Тобто можемо подивитися, так, куди звертатися, подивитися контактні робочі години і подивитися опис. В даному випадку у нас в описі пусто, але буває так, що, наприклад, якщо ми шукаємо якийсь тренінг, то в описі буде надано деталі щодо того, які саме тренінги пропонуються або у якій модалі. Як один з прикладів того, для чого нам це поле. Ми також можемо побачити, що саме робить ця організація, наприклад, для яких професій вона надає послуги, для яких факторів вразливості, наприклад, люди з інвалідністю або ветерани їх родини, тип терапії або напрямок терапії, який вона пропонує, і подивитися також райони, громади, де пропонуються послуги цієї організації. Тобто тут ми можемо побачити, що тут у нас це тільки Дніпропетровська, та Київська області і місто Київ. І ми можемо побачити, що тут пропонуються такі послуги, і, власне, знайти оці контакти, до яких ми можемо потім звернутися. Ми подивилися цю організацію, і ми хочемо повернутися назад до мапи. Ми натискаємо на кнопку «Back», тобто «Назад». І, відповідно, ми знову повертаємося до того ж місця, на якому ми зупинилися, і можемо подивитися тут на нашу ситуацію. Скажімо, ми хочемо знову скинути фільтр і подивитися на послуги, які пропонує
скажімо, Caritas, у якійсь області. Та, давайте оберемо, наприклад, Caritas. Ну, це не дуже, мабуть, дали приклад, тому що у нас Caritas, вони послуги по всій Україні, і відповідно ми не можемо фільтрувати їх за якоюсь громадою. Але давайте спробуємо фільтрувати якийсь інший. Наприклад, посмішка. Посмішка також нас сюди пропонуємо. Давайте благодійний фонд Рукавиця. О, бачимо, що в нас тут багато велике географічне покриття. Та і ми хочемо подивитися, наприклад, послуги, які пропонуються у Львівській області. Ще давайте в Рівненській. Ми обираємо знову ж таки, натискаючи Ctrl або Command, Рівненську область і бачимо розподіл географічний цієї організації. Та? Ми можемо побачити отут перелік тих послуг, які пропонуються цією організацією. Можемо тут обрати фактори вразливості. Та? Наприклад, що людям з інвалідністю надаються ці послуги. Можемо подивитися, для яких професій ці послуги надаються, або для яких представників яких власне, допомагаючих професій. Можемо подивитися стать користувачів послуг, вік і засоби доступу до інтервенції. Тобто ми бачимо, що тут або особисто, або телефоном можна отримати доступ до послуг цієї організації. І відповідно, давайте припустимо, що ми знову хочемо подивитися деталі про те, як нам перенаправити людину до цієї організації. Ми знову обираємо тут, в цьому зеленому переліку, благодійний фонд Рукана і бачимо деталі щодо цієї організації. Та ми тут бачимо опис, що вони надають соціальну підтримку, якийсь менеджмент у сфері загального захисту, захисту дітей та ГЗН для ВПО. Бачимо координатора з питань захисту, бачимо фокал-пойнта по роботі з психологами. Та це люди, з якими ми можемо зв'язатися, яких ми можемо набрати, якщо в цьому є потреба. Бачимо робочі години і знову можемо подивитися деталі щодо роботи цієї організації. І відповідно знову можемо повернутися назад і скинути всі фільтри. Додатково хочу сказати, що у нас ця мапа доступна і українською, і англійською мовою. Тобто в українській версії ви бачите все те саме. Структура абсолютно така сама. Перекладені послуги та області, назви організації, якщо організація надавала україномовну версію своєї назви, бо не всі організації це робили. І відповідно ми можемо знову робити тут абсолютно те саме. Ще один важливий аспект, ще один важливий елемент функціоналу цієї мапи, це те, що в нас доступна ще така. Такий спосіб перегляду, як таблиці. Тут вони поруч є кнопка ця поруч з кнопкою рецепт. Це виглядає доволі складно, але може також вам використовуватися. Бо деяким людям простіше використати багато таблиць, ніж використовувати саму мапу візуально. Так? У нас тут теж є категорії: хто, що, коли і де. Наприклад, ми хочемо подивитися. Знову ж таки, давайте подивимося послуги якоїсь організації, наприклад, Еквілібріум та точка рівноваги. Ми можемо їх тут обрати, і в нас всі фільтри одразу змінюються. Ми бачимо громади, де пропонуються послуги цієї організації. Ми бачимо, які послуги пропонуються нею. Бачимо, коли вони пропонуються, і бачимо, де вони пропонуються. Цей вигляд він такий доволі складний, я не буду на ньому дуже детально зупинятися, але теж таки, якщо вам це цікаво, ви можете погратися з ним, подивитися, як це працює, і, можливо, вам теж буде це зручно. Загалом все ж таки повернуся до основної мапи. На цьому, власне, в мене все. Я намагалася продемонструвати різні способи використання мапи. Але якщо у вас є якісь питання, коментарі, зауваження, то зараз саме час. Для цього і для того, щоб цим обмінятися. Так, поки що не бачу і не чую коментарі.
Так, щодо розумію, що, мабуть, поширеним питанням було про те, що як додати зараз дані своєї організації на мапу, тому що в нас зараз на ній лише 74 організації. Ви можете зробити це за повністю форму, які мої колеги надсилали у чат, і відповідно найближчим часом ми додамо всі організації, які не встигли з тієї чи іншої причини, додати свої дані. Тож зараз залишу простір для коментарів чи зауважень. Якщо в нас немає подальших питань, тоді можемо сесію завершувати. Та прошу, пані Наталі. Так, доброго дня, дякую за тренінг. Я хотіла запитати, тобто є десь опис чи якась інструкція щодо цих послуг, які там в переліку, перелік послуг, де що там ми робимо, якісь інструкції, що саме відноситься до цієї або іншої категорії? Так, ми зараз розробляємо і оновлюємо цей гайд того, як користуватися цією мапою. Тобто, в нас там, тому що в самій мапі в нас в розділі «Хто» є також коротші назви, і тому ми зараз робимо такий роз'яснювальний документ для того, щоб ви могли використовувати його у своїй роботі. Ми все ж таки не все можемо, не всі можуть прийти на цю сесію, і іноді треба повернутися до цього. Тому так, коротка відповідь. Ми опублікуємо цей перелік для того, щоб ви могли його використовувати. Добре, тоді в мене наступне питання. Якщо ми подамо інформацію щодо нашої організації, якщо будуть якісь зміни, наприклад, ось ми зрозуміємо, що або в нашій діяльності якось змінюється, або ми зрозуміємо, що ми подали, ну, не згодна з цією інструкцією, треба щось змінити. Тобто це робиться по тому самому посиланню, чи треба з вами писати вам на пошту, як відбуваються зміни в мапі. Так, ми теж це, дякую за питання, ми його додамо до цих часто поставлених питань, бо це важливо. І ми беремо до уваги найновішу форму від організації, яку ми отримуємо. Тобто Ага, ви я можете зрозуміла. перезаповнювати цю форму, можете заповнити її сьогодні, можете заповнити її через місяць, і ми будемо брати ту форму, яка є найновішою, і її вже у роботі обробляти. Але якщо є якісь Чудово, коментарі дякую. щодо змін, то ви можете просто нам написати, ми теж це змінимо це в такому порядку двосторонньому, теж можна вирішити. Добре. І ще тоді одне технічне питання. Якщо я правильно зрозуміла, коли ми обираємо якийсь фільтр, то вся мапа, всі інші фільтри, вони також змінюються згодно з наповнюванням цього фільтру. Це Саме зрозуміло. так. Тобто, якщо, наприклад, в цієї організації немає якоїсь послуги, то її не буде в переліку. Або якась категорія населення, з яким не працює ця сама організація, його не буде в списку. Так, все вірно. Все. Дякую дуже. Дякую. Бачу також питання в чаті про те, чи можна всім поділитися у розсилці. Так, звісно, всі отримують і запис, і презентацію, і більш деталізовані письмові інструкції для вашої зручності. Та, пані Оксано, прошу. Всім доброго дня. Як я зрозуміла, що можна заповнювати однією мовою, наприклад, українською, і ви перекладаєте, тобто не треба заповнювати двома мовами, так? Саме так. Ви можете заповнити тою мовою, яка є для вас зручніша. Так, бачу також питання, що Medical Teams International подає літа, але не бачу організації. Пані Катерина, напишіть нам, будь ласка, на пошту, ми в двосторонньому порядку окремо спробуємо вирішити це питання. Можливо, якісь технічні труднощі. Пані Марія, будь ласка, надішліть в чат знову пошту групи для того, щоб всі питання могли туди адресувати. Так. Гаразд. Чи є ще якісь питання, зауваження, коментарі? Схоже, що ні. Тоді дякую вам дуже за увагу. Дякую за те, що знайшли час доєднатися. Записами поділимося і також окремо проведемо зустріч, яка буде проводитися
англійську з перекладом на українську, для того, щоб наші англомовні колеги могли більшим комфортом подивитися на роботу мапи. Тоді чекаємо на зворотній зв'язок від вас. Дякуємо за те, що ви додаєте інформацію у форму, тому що, власне, все ж таки це картування, воно великою мірою базується на нашій співпраці, на тому, що ви додаєте актуальну інформацію, ми її вже відповідно обробляємо і візуалізуємо. Тому дякуємо вам і бажаємо гарного та безпечного дня. Дякую, Катерина. Побачення. Побачення. Дякую, до Так, побачення. дякуємо.